я не поняла. А чого ти мене не встрічав? Алло, Вов! Я вислала тобі номер рейса. Время прильота. Жена приїхала, встрічай, цілуй, возрадуйся. О, понятно. Приїхала. Ну що ж, уважаємо знатоки. Давайте узнаємо, що сьогодні в чорному ящичці у нас Володьки. Сидиш, дивишся на голих баб, навіть не скриваєшся? А що це на голих баб? Я на любиму жену дивлюсь з інтересного ракурсу. На любиму жену. Це ж інтересненько. Ну, і хто там я? Хороша актерська гра, конечно. Ти думала, я тебе не узнаю? Вон ти, шоста зліва. Ругаться? Не торкайся мене. Я не знаю, що ти там тими руками трогала. Вов, ну ти серйозно мог подумати, що це я? Ні, ну спочатку були там несовпадіння, але потім я подумав, що волоси можна і перекрасити. Хорошо. Хорошо, Вова, я тобі прямим текстом скажу. Ти задолбав мене вже зі своєю ревністю. Ти вже просто як кукуня поїхала. Я на два дні на дачу з'їздила. Так ти вже успів нафантазувати, що я з любовником в Єгипет махнула. А потому що і раз яких пор у нас на дачі фініки ростуть. Ти два відра принесла. Фініки? Ага. Вова, да це у нас так картопелька вродила. Во, ну хватить, а. Ти зі мною на роди даже пішов, щоб такого кушер руки не розпускав. І не доглядів. Ладно, акушер, це чужа людина. Вов, ну ти мене рівнуєш до Юрца? Рівную. Вова, нічого, що Юрець – це мій брат. Невозможно взять спокойно женщине поехать на отдых, отдохнуть уже. Так стоп! Значит, ты на отдых ехала, да? А на деньги зарабатывать? Ну, конечно, на отдых. А скажи мне, пожалуйста, туди, Ирочка, откуда в тебе новенький? Последней модели. Дорогущий чехол. Мне интересно, что там в тебе в чемодане? А что в чемодане? Тебе интересно. На! Шмонай, начальник! А я буду шмонать. А ты шмонай. О! Даже шукати не пришлось. Вот они. Что шукать? Шлепанцы? Шлепанцы. Тут шлепанцы. И тут!